будуть змагатися за звання абсолютного чемпіона з айкідо. Тільки чемпіони і тільки найкращі. Що мене не убило, зробило мене сильніше. Я не знаю тих, хто б ні разу не падав. Жизнь каждый день, як новий батл. І не всі раунди бувають в нашу пользу. Не так просто стать обладателем черного пояса. Хотя бы раз каждый стоял на грани. Или без сил лежал в нокдауне. Но победитель не тот, кто не проигрывал вовсе. Но тот, кто встает и не сдается. То, что меня...